Європи залежить від розвитку подій в Україні, переконана помічниця держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Міжнародна спільнота має допомогти Україні щонайменше заморозити бойові дії на нинішній лінії фронту. Та краще, каже пані Нуланд, закрити кордон, поки не викорінять причину нинішніх проблем, а це зовнішнє втручання. Вікторія Нуланд вважає, потрібно працювати, щоб наблизити мудріші та безпечніші часи, коли Росія почне співпрацювати з Європою і вбачатиме свою силу не у зброї та здатності залякувати, а в своєму народі, ідеях та інноваціях. Чи настануть ці часи, залежить нині від подій в Україні. Ми всі знаємо, що сьогодні саме від України залежить, чи зростатиме вся Європа вільна і мирна, чи буде повалена. Українська лінія фронту у війні за свободу – це і наша лінія фронту.